Агов, народ, з вами ваш незмінний техногуру. І сьогодні ми стали свідками, ну, скажімо так, невеликого такого апгрейду від OpenAI. Всього лише нативна генерація зображень у GPT-4o, прямісінько в чат GPT та Sora. Ви ж теж чекали, правда? Бо я вже зачекався. І мушу визнати, хлопці з OpenAI цього разу не підкачали. Підпишіться, поставте вподобайку та тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Пам'ятаєте ті часи, коли генерація картинок була чимось на кшталт цифрової забавки? Ну там, намалювати собі якогось химерного звіра чи арт-об'єкт у стилі «Я художник, я так бачу». Бракувало цьому всьому серйозності, знаєте? А тепер інша справа. GPT-4.0 вивів цю забаву на абсолютно новий рівень. Це вже не просто іграшка, а цілком собі потужний інструмент для креаторів, вчителів, дрібного бізнесу і навіть для тих студентів, які до останнього тягнуть з курсовою. Світ штучного інтелекту став ще кориснішим, хто б міг подумати. Але головна фішка, друзі мої, це омнімодальність. GPT-4.0 тепер розуміє і генерує все на світі. Текст, картинки, звук і ще там всяке різне. Ну, нам так кажуть. Вони тепер як справжні поліглоти у світі даних. На презентації показали, як ця штука бере ваше селфі, додає трохи тексту і вуаля. Ви вже герой аніме. І все це тому, що модель вчилася на всьому одразу, як той відмінник, який готується до всіх іспитів одночасно. І ось тут увага. Момент, на який ми всі таємно, а хтось і не дуже, сподівалися. GPT-4 нарешті навчився генерувати зображення з ідеально написаним текстом. Звучить не надто вражаюче, скажете ви, а ви спробуйте згенерувати хоч щось із текстом у попередніх версіях. Це був той ще квест. Тож тепер, коли це нарешті працює як треба, хочеться просто встати і поаплодувати. Серйозно. Але це ще не все. Нам, простим смертним користувачам, дали значно більше контролю над цим процесом. Тепер можна не просто описувати картинку словами, але й показувати її. Завантажуйте свої референси, вказуйте бажаний стиль, використовуйте улюблені кольори. Це вже не просто випадкова генерація, а майже персональне замовлення у цифрового художника. Майже. І знаєте, що ще круто? Якщо перша спроба вас не вразила, не біда. Просто попросіть внести правки, і GPT-4.0, пам'ятаючи всю попередню розмову, швиденько все переробить. Це вже не просто згенерував і забув, а справжній інтерактив, як у хорошого дизайнера, який терпляче вислуховує ваші нескінченні, а зробіть ще трохи ось так. А тепер, увага, сюрприз, GPT-4.0 розуміє меми і навіть вміє їх створювати. Виявляється, внутрішньою фішкою OpenAI було саме створення мемчиків. Що ж, це багато чого говорить про пріоритети розробників. Але з іншого боку, хто не любить добрий мем? Це вам не нудні звіти генерувати. OpenAI також запевняє нас у повній творчій свободі. Генеруйте що завгодно, кажуть вони, але без образ. Ну, тут все як завжди. Межі дозволеного – це така собі слизька тема, але вони обіцяють над цим працювати. Головне, щоб користь була максимальною, навіть якщо спочатку не все буде ідеально. Що ж, подивимось. А ще ця штука може візуалізувати знання. Наприклад, намалювати вам комікс про теорію відносності з гумором. Тепер навчання точно стане веселішим. Хоча, якщо чесно, я б подивився такий комікс. Звучить інтригуюче. Звісно, процес генерації поки що не такий швидкий, як хотілося б. Але, як кажуть розробники, якість вимагає часу. І мушу визнати, якість дійсно вражає. Тож поки що доведеться трохи почекати, але в майбутньому обіцяють все оптимізувати. Сподіваємось. Але і це ще не кінець. Персоналізовані торгові картки за вашим фото? Будь ласка. Пам'ятні монети з кількох зображень та текстом? Легко. Навіть прозорий фон для друку зробить. І на додачу, можна редагувати старі фото за допомогою текстових команд. Це вже не просто генерація, а справжній фотошоп на мінімалках. І наостанок, найголовніше. Вся ця краса вже доступна в чат GPT та Sora для користувачів Pro та Plus. А незабаром обіцяють відкрити доступ і для безкоштовних користувачів, а також через API. Так що готуйте свої запити та фантазію. Загалом, друзі, презентація залишила дуже позитивне враження. Інтеграція нативної генерації зображень у GPT-4.0 – це, безперечно, великий крок вперед. Штучний інтелект стає ще більш універсальним та корисним. Ентузіазм спікерів був цілком виправданий. Що ж, будемо спостерігати за подальшим розвитком цієї історії. А на сьогодні у мене все. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей!